Закон про реформу прокуратури прийнято, тепер потрібно втілити його у життя. І над цим вже почали працювати в Генеральній прокуратурі. Очільник ГПУ Руслан Рябошапка оголосив про другий етап реформи. Йдеться про так звану атестацію. Завдяки ній, каже генпрокурор, відомство буде очищено і перезавантажено. Зокрема, у новій прокуратурі суттєво поменшає співробітників. Ці прокурори повинні бути справедливими, ці прокурори повинні бути доброчесними. І ці прокурори повинні бути ефективними. Для того, щоб прокурори були такими, ми пропонуємо запровадити постійну періодичну перевірку доброчесності. І ми для цього залучили, зокрема, наших колег із Національного антикорупційного бюро України. Вони допомагатимуть нам здійснювати перевірку на доброчесність як кандидатів прокурори, так і тих прокурорів, які будуть проходити атестацію. Водночас на роботу зможуть взяти молодих спеціалістів, які не мають прокурорського стажу. І це також позитивно позначиться на діяльності відомства, зазначив заступник генпрокурора Віталій Касько. Він також пояснив, чим нинішня реформа буде відрізнятися від попередньої. Наша пропозиція змін стосується оновлення прокуратури зверху, починаючи її з Генеральної прокуратури, яка буде не просто перейменована в офіс Генерального прокурора, але й всі працівники цієї прокуратури пройдуть багаторівневі тести, атестації, перевірки на доброчесність. І врешті-решт буде запущена свіжа кров в офіс Генерального прокурора, потім в обласні прокуратури і в кінці вже в прокуратури окружні, або раніше вони називалися місцевими. Нагадаємо, 25 вересня в Україні набув чинності закон про реформу прокуратури, який передбачає створення Офісу Генерального прокурора замість Генеральної прокуратури, ліквідацію військової прокуратури та проведення атестації прокурорів. Згідно з документом, загалом реформа прокуратури має зайняти не більше 2 років.